Вітаю вас, мої дорогі друзі, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги сьогодні огляд для продажу пам'ятних монет або жетонів від Національного банку України. І до вашої уваги перша монетка або жетон від Національного банку України 2003 року. Це у нас 5 років розвитку монетного твору. Ось така монетка і металева. Бачимо, всередині в нас жовтий. Жовтого кольору матеріал. Ось. Монетка в доброму стані, в капсулі. Буде виставлена на аукціоні Віоліті з старту 1 гривня. Ось. Є проходи на аукціоні Віоліті 155 гривень на інших сайтах. Ось монетки коштують десь 185 гривень і вище починається. Це монетка, монетний жетон випущений на честь ювілею монетного двору України. Ось так, зрозуміло. Так, наступна наша монетка до вашої уваги. Це у нас пам'ятна медаль НБУ Небесна Сотня на Сторожі. Ось така ось монетка, пам'ятна монета. Чудово виконана. Дана монетка у нас приспячена, як ви вже зрозуміли. Тобто пам'ятна медаль випущена Національним банком України на честь героїв Небесної Сотні, яка віддала своє життя під час трагічних подій в місті Герої Києві 18-20 лютого. Така ось пам'ятна медаль випущена Національним банком. Тираж даної монетки у нас 100 тисяч штук по інформації. Ось рік карбування 2014. Ось така ось монетка проходить на аукціоні Віоліті. У нас мають 74 гривні на інших сайтах. Продавалися від 130 гривень. Ось наступна наша монетка – це пам'ятна медаль 100 років Національної академії аграрних наук України. Ось така ось медаль. В чудовому також стані. Матеріал у нас на Ізельберг. Цих монет також, це біметал. Це на Ізельберг. Ось така ось монетка, тираж 20 тисяч штук, невеликий тираж. Серія у нас, сувенірна продукція. Про що присвячено і так зрозуміло. Назва самої медалі каже сама про себе. 100 років Національної академії аграрних наук України. Так, ця монетка у нас має проходи на аукціоні Віоліті 55 гривень і вище, або й нижче. Ось така ось монетка, медаль. Так, наступна наша пам'ятна медаль 175 років Уманському національному університету садівництва. Як ви всі знаєте, в Умані у нас дуже великий парк. Ось. Тому було випущено дану монетку в честь пам'яті. Ось. Ну, не в честь пам'яті, а найкращому закладу вищої освіти в Україні. Ось матеріал у нас на Ізельберг. Тираж також 20 тисяч штук.
Мідалька так дуже гарно виглядає. Стан чудовий, з капсули не доставався. На аукціонах Віоліті мають проходи. У нас 70 гривень. Ось і вище, також і нижче. Середня ціна 70 гривень. І остання сьогодні пам'ятна медаль до ваги уваги, до вашої уваги. Це у нас 100-річчя Чортківської офензиви. Ось така ось пам'ятна медаль, сувенірна продукція, матеріал Нейзерберг, штамп спеціальний антициркулейтед, тираж невеликий, 10 тисяч штук. Ця медаль по аукціону Віоліті має проходи 100 гривень і вище. Дана медаль присвячена наступальній операції Української Галицької армії Чортківській офензиві, що була проведена 7-28 червня 1919 року з метою визволення цієї території Західноукраїнської Народної Республіки. Ось така ось у нас пам'ятна медаль. Буде виставлена на аукціон Віоліті. Посилання на аукціони в описі. Можете перейти, прийняти участь в аукціонах на дальну продукцію. Старт у нас від 1 гривні. Запрошую бажаючих прийняти участь. Всім дякую за увагу. Прошу всіх підписатися, поставити лайки. Всім до побачення, до нових зустрічей.